Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Майже місяць мешканці 9-поверхівки на Корольова 1А вимушені пішки ходити до своїх квартир. Там людям замінили ліфт, однак із ним одразу почалися проблеми, аж поки підіймач не вийшов з ладу зовсім. Значна частина жителів будинку – пенсіонери. Чому фахівці відмовляються ремонтувати обладнання, з'ясовували наші кореспонденти. Я сяду зараз, передихну. Сидіть. Тому що сіл нету. На 9-й поверх 73-річній Михайліні Йосиповні доводиться ходити по декілька разів на день. І так вже другий тиждень поспіль. То з утра в поліклініку пойти, потім треба в магазин сходити. Я ж не можу тащити цей вот торби. Несколько ходок. Ну да, приходиться несколько разів. Спускатися і підніматися. Все почалось нібито з доброї ініціативи. Старий ліфт замінили в рамках міської цільової програми. Підозри у мешканців виникли одразу. Спочатку очільнику ОСББ не надали ані актів випробувань, ані документів на введення в експлуатацію, або хоча б журнал про відвідання майстра. А він приходив часто. Новенький ліфт почав ламатися навіть частіше за старий. Та зрештою в машинному відділенні виникла пожежа. Дорогое оборудование, все, которое управляет этим ліфтом. Вот оно все выгорело. Вот первый пожарный инспектор дал заключение о коротком замыкании. Але в Одесаліфті експертизу від пожежного інспектора не приймають. Припускають умисний підпал. Кому потрібно поджигати шкаф, щоб пенсіонери бідні не спускались купити собі покушати, чи що? А то, що ізначально кожну неділю вибивала ошибка, кожну неділю, по кілька разів в неділю, да, об этом у них должен бути в Одесаліфті, у них должно бути в журналі. Обурені мешканці зібрались на зустріч. Кажуть, на неї мав прийти інший пожежний інспектор, представники департаменту ЖКГ та фахівець Одесаліфту. Прийшов лише останній, на камеру розмовляти відмовився. За словами місцевих, компанії наполягають на власній експертизі, аби потім відправити обладнання по гарантії. Місцеві ж хочуть незалежного висновку якомога скоріше. Катерина Волянська, Олексій Філіпов, 7 канал.